З двома героями Романом Ткаченко та молодшим сержантом Сергієм Вдовіним попрощались сьогодні у Свято-Георгіївському храмі. Обидва бійці служили в 106-й бригаді 86-го окремого батальйону територіальної оборони і загинули в один день, 4 листопада, на Херсонському напрямку, каже їх побратим на позивний Рябий. Про Романа Ткаченка каже: чудова людина, вчитель історії. Він загинув, надаючи допомогу своєму побратиму, він робив йому перев'язку і його накрила САУ, снаряд, він так і загинув. Він був мужня, відважна людина. Про загибель бійців розповідає так. Вони були на одному тому самому напрямку, на одній спешці, і їх от осколками накрило, і вони загинули. Попрощатися з героями і провести їх в останній путь прийшли рідні та друзі. Однокурсниця Романа Ткаченка Людмила Стецюк каже, вони не тільки разом навчалися на історичному факультеті, а й товаришували. Приємно, що можу згадати, коли в Романа народилася донька, і я була свідком цього. У нас якраз був екзамен, і я йду з екзамена, а його і ще одного нашого друга нема на екзамені. Я підходжу, а вони мене чекають біля гуртожитку. Я кричу до них: ви що хочете, щоб вас відрахували? А він взяв мене на руки і носить, і стрибає, бо в мене донька народилася. Тоді це було найбільше щастя для нього. Із 47-річним солдатом Сергієм Пудовим, котрий загинув 21 липня цього року на Запорізькому напрямку, сьогодні попрощались у міській ритуальній службі. І за відпущення йому всякої провини вільної і невільної. Сергій Полтавець каже, знав загиблого військового з дитинства. Відкритий, щирий, з ним ми з дитинства. Це, як дворові друзі ми, футбол. Коли я робив себе ремонт, то це лучшого такого товариша, який допоможе, мабуть, не було в мене. Якщо треба було винести бордюр, то або принести 5 мішків цементу, то Серега був тут як тут. Це для мене така пам'ять за нього. Усіх трьох героїв поховали на Алеї Слави на кладовищі у мікрорайоні Ракове. Тетяна Ворожцова, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.